Вітаю, глядачі парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція» про ринок праці. Ми говоримо із Романом Чернегою, головою Державної служби України з питань праці. Пане Романе, я вітаю вас у нашій студії. Доброго дня. Отже, яка, власне, ситуація на ринку праці? Дані говорять про те, що понад 500 000 безробітних. Це дійсно так? Ви знаєте, питання абсолютно актуальне. І на сьогоднішній день в тій ситуації, коли ми маємо багато внутрішньопереміщених осіб зі східних регіонів, із подіями тими, які відбуваються зараз на сході нашої держави. Ситуація, вона не найкраща. Та? Тобто, коли ми говоримо про таку цифру і про те, що ринок праці зараз дещо трошки прогальмований в зв'язку із економічною такою кризою, яка відбувається в нашій державі, так, скорочення йде як в державних органах центральної влади, чи в регіонального рівня, бізнес також переживає не найкращий час. Так? Ми бачимо, що і приватні структури зараз у зв'язку з тим, що така ситуація нестабільна, змушені людей звільняти. Є ці всі об'єктивні чинники, які до цього призводять. На жаль, не завжди коректно з нашої точки зору, з тої інформації і та статистики, якою володіє Державна служба з питань праці, не завжди коректно поводяться з людьми. Тобто є дуже багато порушень, власне, під час звільнення і виплати тої заробітної плати, яку люди заробили. Довести це можливо? На сьогоднішній день таким можна шляхом йти тільки в судовому порядку. Тобто, ви знаєте, є мораторій на проведення будь-яких перевірок державними органами. Він триває по червень місяць, включно цього року. І, мабуть, не всі підприємці чи не всі бізнесмени з соціальною відповідальністю поставили, скажімо, до такої певної поблажки зі сторони держави. Так? Той вал звернень, а я вам можу сказати, що за цей квартал 2015 року, в порівнянні з минулим роком, це рази в 3-4 збільшилося кількість звернень в зв'язку з такими кричущими порушеннями трудового законодавства. Звернення саме до вашої служби? Саме до нашої служби від громадян. Яку ви можете надати допомогу цьому випадку? На сьогоднішній день ми йдемо шляхом, звертаємося до тих підприємств, які по свідченнях людей здійснили порушення отакі, ми звертаємося для того, щоб вони нам надали пояснення. Але суто у письмовій формі ми не маємо права вийти на перевірку, чи ми не маємо права, і ми не маємо права там відповідним розпорядженням керівника призначити проведення такої перевірки. Тому це один спосіб, який ми застосовуємо. Другий спосіб – це якщо є порушені кримінальні справи за недотримання трудового законодавства, так, і тоді вже в межах кримінальної справи за зверненнями правоохоронних органів ми маємо право йти на те чи інше підприємство. Чи багато було відкрито таких кримінальних справ? Ні, не багато таких кримінальних справ відкрито. Тобто це означає, що звільнений все ж таки працівник залишається незахищеним? Він, по великому рахунку, має одне право – це звернутися до суду. Так? І вже тоді ми на вимогу суду можемо надати там роз'яснення про те, що такий порядок, якщо такий порядок звільнення не дотриманий або не виплачена заробітна плата, значить відбулося порушення і потрібно відновити, можна сказати, конституційне право громадянина. Тобто поновити його на роботі? Поновити його на роботі, якщо відбулося незаконне звільнення. І, безумовно, саме основне – це віддати йому зароблені гроші. Тому що в такий складний час для людини кожна гривня на рахунку. А по зверненнях, я можу сказати, це невеликі суми. 1000, 1,5, 3, до 10 000. Тобто середня цифра заборгованості по заробітній платі по поточних зверненнях, яку статистику ми йдемо і аналізуємо, тобто це не є такі якісь великі кошти. Добре, який шлях далі, що робить людина, яку звільнили? От вона не змогла поновитися на роботі або відбулося реально зменшення кількості працюючих людей. Вона йде на центр зайнятості. Наскільки от сьогодні реально через цей центр зайнятості працевлаштуватися? Ви знаєте, я вам скажу з іншої сторони цього питання. У нас зараз проходить формування і створення Державної служби з питань праці, яка об'єднує в собі і функції інспекції праці колишньої, і функції Держгірпромнагляду. Так? І я вже не на одноразових зустрічах, в тому числі і з журналістами, там звертаюся там через вас, там через журналісти, через телекамери до людей, які шукають роботу.
нам потрібні зараз там юристи кваліфіковані, так, нам потрібні там інспектори з праці. Ми готові запропонувати. Саме ваша служба. Саме наша служба. І навіть через центр зайнятості ми шукаємо людей, але, на жаль, на сьогоднішній день не дуже багато і звернень є. Що, про що це говорить? Так? Є пропозиція. З другого боку, є попит. Але, на жаль, чомусь не завжди сторони один одного знаходять. І це, мабуть, призводить... Чому так відбувається? В чому проблема? Мені важко пояснити, хоча та інформація, якою там володіє центр зайнятості, поширює через там свої інтернет-ресурси, постійно про це інформує через регіональні представництва і таке інше, люди абсолютно мають повний доступ до цієї інформації. Але, можливо, не підходять умови праці. Так? Тобто людина, яка працювала і отримувала одну заробітну плату, так? Вона зараз, мабуть, не погоджується йти на меншу заробітну плату. І такі десь моменти також на це мають серйозний вплив. З іншого боку, на мою думку, на моє переконання, так, якщо людина перебуває в дійсно складних умовах, то вона повинна там, починати працювати на новій роботі, починати знову ж таки з якоїсь, яку пропонують заробітну плату, а далі вже там відповідно рухатися. От, власне, з цією економічною кризою, чи можна вважати, що ринок праці змінюється і, власне, які сьогодні затребування залишаються професії 2015 року? Ви знаєте, я вам можу сказати про те, що ринок праці вже змінився, так, і ці зміни вже, мабуть, відбуваються трошки менше року в зв'язку з відомими нам всім подіями, тому що цілий ряд, в тому числі і приватного бізнесу, бізнесмени, підприємці, цілий ряд державних службовців, які працювали на територіях, які зараз не підконтрольні українській владі, вони в пошуку роботи. З тої кількості більше мільйона внутрішньо переміщених осіб, так, ми маємо велику кількість людей, які стають на облік в центри зайнятості, але багато з яких не користуються цим правом. Міністр соціальної політики Розенко озвучив цифри, що працевлаштовано із переселенців менше 10 тисяч. Абсолютно, так. Тобто ми якраз говоримо про те, що не до кінця зрозумілі навіть для нас, як для державних органів, які повинні сприяти таким людям, чому люди не звертаються більш активно, так? Якщо є пропозиція, і погодьтеся, якщо ми, там, як центральний орган виконавчої влади, який зараз формується і шукає спеціалістів у центральний апарат, не можемо доволі швидко знайти кваліфікованих спеціалістів, там, працівників, так? То це також говорить про те, що, мабуть, люди або не так активно шукають, або їм ці умови праці не підходять категорично. Стосовно переселенців, от при працевлаштуванні якісь мають бути пільгові умови, от, наприклад, представник тієї чи іншої компанії, от керівник, має обов'язково там надавати першочергове, скажімо так, місце саме для кодекс законів про працю внутрішньо переміщеної особи, ні? Кодекс законів про працю визначає там умови при переведенні в іншу місцевість, так? На сьогоднішній день це не є умова, яка офіційно би була визначена там згідно трудового законодавства, так? Тобто людина не переходить по добрій волі або по рішенню там, керівника того чи іншого підприємства, так склалися життєві обставини у неї. Єдине, що можу сказати, що на сьогоднішній момент немає якихось таких кричущих фактів, коли таким людям відмовляють. Тобто ми вже мали недавно такий круглий стіл з питань дискримінації в частині дотримання трудового законодавства і працевлаштування цих внутрішньо переміщених осіб. Слава Богу, з розумінням відносяться роботодавці до людей, які переїхали зі Сходу. Так? І вони надають максимальне сприяння тому, щоб цих людей було працевлаштовано. Це на словах чи дійсно тривають якісь перевірки, хтось контролює? Це абсолютно без проведення перевірок. Це зараз проводиться більше, знаєте, за участю громадськості, так, і волонтерів. Приблизно на початку квітня проводилися, скажімо, такий перший семінар, чи, знову ж таки, круглий стіл за участю волонтерської організації «Кримсос», «Бусел», цілого ряду інших таких структур, які хочуть допомагати цим внутрішньо переміщеним особам. І на цей захід були саме запрошені ці люди,
які мають статус оцеї внутрішньопереміщеної особи, мають якісь проблеми. І ми говорили в тому числі щодо їхнього працевлаштування. Найбільша проблема навіть у них полягає не в тому, щоб прийти на роботу і почати працювати, а в тому, що в зв'язку з поспіхом і їхнім виїздом з тієї території вони не мали можливості взяти ніякої довідки, вони не мали можливості забрати трудову книжку і підтвердити, що в них там є, скажімо, певний стаж, вислуга років, про те, яка в них була заробітна плата, і з цього виникає цілий ряд проблем. Доводиться починати там їм, грубо кажучи, свою трудову діяльність там з нуля. Тому що, розглядається якийсь механізм спрощення? Тут механізм єдиний, оформлюється нова трудова книжка, і людина починає працювати. А підтвердити інформацію, на жаль, на сьогоднішній момент не вдається. Тобто немає контакту з окупованою територією і з тими підприємствами, де люди раніше були працевлаштовані. Пане Романе, а от, власне, людина, якщо, наприклад, працювала там вчителем або медиком на Сході, да, там, на Донеччині, на Донбасі, коли вона переїздить на іншу територію, обов'язково має відбутися перекваліфікація, от вона може по, скажімо, своєму профілю знайти роботу у більшості випадків? Це не так? Якщо, знову ж таки, якщо їй підходять умови праці, і якщо їй підходить, в тому числі, заробітна плата, тому що, ви розумієте, людина, яка звідти приїхала, вона тут шукає житло. Так? Держава виділяє 2400 гривень в місяць на соціальну допомогу цим внутрішньопереміщеним особам, а решту їм потрібно шукати кошти. На жаль, на сьогоднішній день більше грошей цієї допомоги держава просто не може собі дозволити. Так? І якщо людина навіть по профілю знаходить роботу, вона не завжди може отримувати ту заробітну плату, яку вона там отримувала. Тому що, погодьтеся, переїжджають і висококваліфіковані медики, так, які мали ці всі надбавки, вислуги і таке інше, чи освітяни. Та, на сьогоднішній день, коли... Як тоді бути в такій ситуації? Ви знаєте, я не можу сказати, яке зараз рішення прийнято, але враховуючи те, що невелика кількість людей звертається навіть через центри зайнятості, так, тобто люди, мабуть, напряму звертаються в ті чи інші, там, в тому числі заклади охорони здоров'я, так, шукають, де є вакантні місця. Друга ситуація, зміни проведені щодо пенсійного законодавства. Так? Якщо людина має гідну пенсію, вона повинна зараз прийняти рішення або їй далі працювати і отримувати заробітну платню, або їй отримувати пенсію і відповідно вже звільняти те робоче місце, яке вона займала. Таким чином, зараз якимось шляхом буде звільнятися більше робочих місць. У вас є інформація? Багато сьогодні звільнилося пенсіонерів? Ні, на сьогоднішній день не готовий вам сказати, але однозначно навіть по Державній службі з питань праці, хочу вам сказати, практично пенсіонери, люди пенсійного віку, які навіть були керівниками там структурних підрозділів, та, вони на сьогоднішній день звільняються і кажуть, у нас достатньо велика пенсія, ми будемо йти на пенсію, і таким чином появляється вільні робочі місця. Можливо, таким чином більше можна буде працевлаштувати молоді, адже сьогодні багато випускників вузів залишається без роботи. Ви знаєте, на керівну посаду ми, мабуть, зразу не зможемо молодь працевлаштовувати з розумілих причин, тому що повинен бути хоча б якийсь професійний досвід, і безумовно життєвий досвід, тому що роль керівника, вона зобов'язує до того, щоб не тільки готовим бути до відповідальності, але ще й нести відповідальність, якщо щось не виходить. Ми абсолютно готові працевлаштовувати молодь там на посади головних спеціалістів. Так? Тобто у нас є і, повторюся, юристи, у нас є і можливість працевлаштуватися у підрозділи, які забезпечують там зовнішню економічну діяльність, або займатися роботою навіть засоб масової інформації. Тобто вакансії на сьогоднішній день є. І ця інформація, тобто це наше бажання людей залучати до роботи, абсолютно щире, відверте, прозоре, ми всюди про це говоримо, кажемо, якщо у вас є бажання піти служити на державні служби, будь ласка, ми з радою, душою, але знову ж таки, чи людині підійдуть ті умови і та заробітна плата, яка є в державному органі, тому що самі ви прекрасно розумієте стан сьогоднішніх зарплат. Пане Романе, от ми вже заговорили з вами про переселенців. Це понад мільйон людей, які зі Сходу переселяються в інші регіони України.
Давайте говорити про учасників антитерористичної організації. Це також ціла армія військових, які повернуться з фронту, тих коліг, інвалідів, да, яким теж потрібно буде працевлаштовуватися і, можливо, змінювати роботу, адже вони не зможуть працювати вже, скажімо, на тій роботі, на якій вони могли працювати до фронту. Абсолютно слушне запитання, і можу вам відповісти, уже у нас такий був випадок звернення від одного з учасників АТО з Львівщини. Хлопчина отримав поранення, він працював на львівській залізниці. Я прізвище зараз не назву, просто не пам'ятаю. І він звернувся про те, що його не хочуть працевлаштовувати, тобто на ту посаду. Законодавство про працю, і є відповідні роз'яснення ще і судів раніше були, про те, що якщо неможливо працевлаштувати на ту ж посаду, можуть надати рівноцінну або іншу, відповідно до, якщо змінилися умови праці або змінилося, ну, фізичне здоров'я людини. І на сьогоднішній день, слава Богу, питання вирішено позитивно. Львівська залізниця, розуміючи всю відповідальність, яку вона також несе за це, тому що будь-який орган, чи це державна структура, чи це приватний бізнес, повинні розуміти, що цих людей треба повертати на ті робочі місця. Якщо, не дай Бог, з ними сталося каліцтво, їм треба знайти інше робоче місце. І цьому хлопчині питання вирішено, він працевлаштований там, де не потрібно тої фізичної нагрузки і сили, яку він раніше застосовував при виконанні своєї роботи. Ну, і соціологи говорять, що до кінця року кількість безробітних може ще зрости від 500 000 людей до 0,8 мільйона чоловік, тобто майже до мільйона. Ну, може дотягти ця цифра. Які мають бути, скажімо так, насамперед прийняті заходи, які умови мають бути створені в державі, щоб зупинити все-таки цей процес безробітних? Можливо, законодавчі підґрунті, ви як депутат 7-го скликання, можливо, щось би порадили, якісь певні законодавчі ініціативи? Я, мабуть, зараз би висловив свою думку вже все-таки з точки зору державної структури, так, центрального органу виконавчої влади. Проводиться практично кожноденний діалог з усіма учасниками соціального партнерства, тобто роботодавці, профспілки і державний орган, тобто це чи Міністерство соціальної політики, чи ми, як Державна служба з питань праці, чи служба зайнятості, про те, що потрібно знаходити шляхи. Перше, обов'язково треба знайти способи погашення тої заборгованості по заробітній платі. Друге, зупинити оці неправомірні звільнення людей і масово не виплати заробітної плати. Так? Можна закликати працівника і сказати: колеги, там, зібрати трудовий колектив, у нас сьогодні така тяжка ситуація, ми готові піти одним шляхом, або ми скорочуємо, так? І вас просимо забирати трудову книжку, або ми шукаємо механізм зменшення чуть заробітної плати, але всі залишаються при якійсь роботі з перспективою того, що ситуація вирівнюється, ну, без лишніх, там, скажімо, дифферамп, але зусилля на це на сьогоднішній день там спрямовує і президент, і уряд, і Міністерство соціальної політики, і Комітет Верховної Ради з питань соціального захисту. У нас нещодавно також відбувалося велике засідання якраз за участю і профспілок, і роботодавців з пошуку от погашення оцієї заборгованості, тому що це а саме є... в яких регіонах? Чи можете назвати, яка це сума? Ну, якщо не враховувати, якщо не враховувати борги, які були зафіксовані там по сходу, то це є трошки більше, як 1 мільярд гривень заборгованості по заробітній платі. Це в якій сфері? Це в різних сферах. Тобто на сьогоднішній день не можна сказати, у нас є велика заборгованість. Це не тільки шахтарі? Абсолютно. Це, тобто я хотів почати з шахтарів, але це не є тільки шахтарі. Тобто це у нас велика заборгованість виникає, наприклад, по тому, що держава не систематично відшкодовує податок на додану вартість. Звідси виникає проблема в обігових коштах у підприємств. Ми багато є розмов про те, що зараз буде зміна керівника Державної фіскальної служби, так, і має реально запрацювати механізм автоматичного повернення податку на додану вартість. Це дозволить залучати додаткові обігові кошти, дозволить
виплачувати людям заробітну плату, відповідно, люди будуть триматися за своє робоче місце. Отже, експерти говорять, що може врятувати ситуацію процес імпортзаміщення в державі, відкриття нових робочих місць. Ви знаєте, над цим треба працювати, і шкода, що ці речі не робилися раніше попередньою владою. То ті зусилля не скеровувалися в правильному напрямку. Так, зараз це треба говорити, і більше того, це треба робити. Тоді ми зможемо реалізувати і ті завдання, які ставить перед собою керівництво держави, створення першого робочого місця для молоді. Так? Ми можемо говорити про те, що коли людина получає достатню заробітну плату, так, вона більше там купує, вона більше споживає, а це, відповідно, гроші знову ж таки йде кровообіг в економіці. Так, чи це в бюджеті, чи це кошти на ті підприємства, виробники і таке інше. І тому, ви прекрасно розумієте, і всі повинні це розуміти, це є якби зв'язок і зав'язаний цикл. Коли ми починаємо цей цикл розтягуватися, десь якась ланка, значить, у нас починаються проблеми, і ми зараз ці проблеми маємо. Ну, я тільки закінчу. Ми звернулися до уряду, вибрали 50 найбільших підприємств-боржників, для того, щоб рішенням уряду нам дозволили провести перевірку на цих підприємствах з метою встановлення, чи дійсно такі факти є, які викладаються у зверненнях громадян, чи вони порушуються законодавство, і чому такі проблеми з виплатою заробітної плати. В принципі, для того, щоб виплатили цю заробітну плату, не обов'язково, скажімо, там, мітинги, да, як шахтарі збиралися під урядом. Ситуація має бути по-любому вирішена. Ви знаєте, тут також можна йти зрозуміти, в чомусь людей, тому що такі цифри із заборгованості по зарплаті, вони не додають по великому рахунку, так, нам плюсів, як представникам органів державної влади. Але з другого боку, ми повинні розуміти, що ми живемо в такій ситуації, і в час військових дій за період незалежності у нас ні разу такого не було. Шахтарі колись також виходили, хоча в нас не було військових дій, але тоді з ними якось ситуація вирішувалась. Зараз планується урядом повертати ті борги поступово по шахтарям. Але знову ж таки дуже увагу велику треба приділити тому, щоб давати більше державних замовлень на ті підприємства, які можуть брати ці державні замовлення. Це, знову ж таки, була би підтримка і вітчизняного виробника, і, відповідно, економічний стимул для самого підприємства, а це виплата, відповідно, заробітної плати. Так? У нас є такі випадки, коли, на жаль, державні підприємства не беруть участь в якихось тендерах, так, а виграють зовсім інші приватні структури, хоча, я думаю, в цьому плані варто би було там звернути увагу тому чи іншому профільному відомству на ці питання, а це, знову ж таки, вливання в економіку. Роман Чернега, голова Державної служби України з питань праці, був гостем нашої студії. Дякую, що прийшли, дякую, що були з нами. Це була програма «Позиція». До зустрічі в ефірі. До побачення.